Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілишина. Нормандські підсумки. Що чекає Україну після переговорів у Парижі? Вбивча недбалість директорці Одеського коледжу, де сталася пожежа, оголошено підозру. Що спричинило займання? Допоможи собі сам. У столиці протестували лікарі швидкої. Що вимагають медики? Чорна мітка президенту. Американський конгрес висунув офіційні звинувачення Трампу. Чи буде імпічмент? Обмін полоненими, припинення вогню та розведення військ іще на трьох ділянках. Такі основні домовленості за результатами нормандського саміту у Парижі. Зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та Росії закінчилась майже опівночі. Відразу погодили, що зустрінуться за 4 місяці. Олена Абрамович стежила за подіями на місці. На прес-конференцію лідери вийшли о 11:30 ночі за паризьким часом. Хоч і стомлені, але запевняли задоволені. Першим слово на правах господаря зустрічі взяв Еммануель Макрон. Наголосив, добре розуміє, у якому контексті відбувається нормандська зустріч. Нагадавши про 13 тисяч загиблих за час протистояння на Донбасі, про успішний вересневий обмін полоненими та часткове розведення військ. Той факт, що ми сьогодні сидимо пліч-опліч у Парижі, уже є важливим результатом багато в чому. Це гідний довіри перезапуск, який жодним чином не стався б сам собою, враховуючи відсутність конкретного прогресу протягом кількох років. Я думаю, що цей саміт, години обговорень, які ми провели щойно, це вже досягнення. Із здобутків – домовленість про обмін полоненими всіх на всіх. Володимир Зеленський зазначив, сподівається провести обмін до Нового року в кілька етапів. Першими в Україну мають повернутися 72 бранці, яких утримують на Донбасі. Сторони також погодили повне безстрокове припинення вогню до кінця року і розширення мандату спостерігачів ОБСЄ, щоб вони могли моніторити ситуацію 24 години на добу, а не лише в день. Президент України порушив також питання зміни Мінських угод. Ангела Меркель його підтримала. Є питання, чи цей документ закам'янілий, чи його можливо змінювати. Адже є певні пропозиції президента Зеленського, які б дали можливість зрушити цю угоду з місця, знову вдихнути у неї життя. Головне і найскладніше питання, щодо якого Зеленський і Путін так і не дійшли згоди, коли мають відбутися вибори в ОРДЛО – до чи після повернення Україні контролю над кордоном із Росією. Глава нашої держави наполіг, вибори можливі лише після повного очищення території від банд формувань та іноземних військ. Наголосив і на інших важливих моментах. Я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушу як президент України, із якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше – це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Після спільної прес-конференції Володимир Зеленський вийшов до українських журналістів і уточнив, особливий статус Донбасу буде, але тимчасовий. Нам легше зараз продовжити цей законопроект і потім внести формулу пізніше Штайнмайєру, бачучи певні кроки з цієї сторони, що ми наближаємось до деескалації. Мене запитали, а чому не на 5 років, чому не на 10? Я відповів чесно всім представникам тристоронньої групи. Ми не знаємо, що буде через 5 років і через 10. Рік – це нормальна пропозиція. Обговорили в Парижі й розведення військ. За словами українського президента, на повне розведення можуть піти десятиліття, тому проводити його слід поступово. Залежно від того, як сторони виконуватимуть свої зобов'язання. Всі сторони вимагали розведення упродовж всієї контактної лінії. Якщо ви порахуєте 408 чи 409 кілометрів контактної лінії, то ми будемо розводити 20 років. Мені здається, що нам треба вирішити проблему конфлікту раніше. Якщо швидше і більш великими ділянками, ми можемо розвести за 6-8 років. Начальник Генштабу, пан Хомчак, я йому сказав, будь ласка, підготуйте 3 найпростіші точки, які дійсно допоможуть в гуманітарному напрямку, які не небезпечні.
Порушили на нормандській зустрічі питання газу. Срок чинного контракту на транзит російського блакитного палива території України спливає наприкінці цього року. За словами Зеленського, нові угоди не ухвалили, втім, вирішили продовжувати переговори. При цьому вже на прес-конференції Володимир Путін наголосив, Україна може отримувати газ на чверть дешевше. Наступна зустріч у нормандському форматі має відбутися через 4 місяці, вирішили в Парижі. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Перша зустріч лідерів нормандської четвірки після трирічної паузи стала топ-новиною в українській політиці. Так, співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко назвав проведення саміту перемогою. Він переконаний, що діалог між президентами України та Росії необхідно продовжувати, адже вся країна чекає на мир та економічний розвиток держави. Сам факт зустрічі в форматі 4 лідерів стран, это уже плюс, это уже победа. Сам факт того, что есть стремление идти к миру, разведение войск, остановка стрельбы, обмен пленными всех на всех, это уже, безусловно, положительные тенденции. А дальше открывается дорога к политическому урегулированию, чего хочет вся страна. Очень, я считаю, большой минус, что отказались от прямых переговоров с непризнанными республиками, к чему мы публично призывали постоянно, потому что должен быть прямой диалог с теми, кто стоит на той стороне. И это безусловный минус. Я надеюсь, что ситуация изменится в будущем. Несмотря на сопротивление тех же руководителей нефтегаза, сдвинулся с места вопрос по заключению нового газового контракта по транзиту газа нашей территории в Европу. Это очень важно для нашей страны, для людей, потому что это дорога к снижению стоимости газа, к поступлению денежных средств в бюджет, к сохранению рабочих мест. Перемову у нормандському форматі розблокували газовий діалог між Україною та Росією, так вважають у партії «Опозиційна платформа за життя». За словами народного депутата Сергія Льовочкіна, переговори між президентами країн дадуть змогу відновити поставки російського блакитного палива в Україну, а це допоможе знизити комунальні платежі для населення мінімум на чверть. Есть два важных направления. Это мир на Донбассе, что важнее всего. И второе, это, конечно, газовое соглашение новое. Украина – это традиционный транзитер, крупнейший транзитер российского топлива в Европу. Мы должны сохранить эту функцию, потому что это дает огромные доходы для украинского бюджета, и это дает большие рабочие места. Кроме того, поставки российского газа позволят снизить, и это очень важно, платежку для каждого гражданина Украины в виде коммунальных тарифов. Кроме того, это даст новые возможности для наших предприятий, поскольку увеличит их рентабельность. Мы ожидаем того, что решения, которые были приняты во время парижских переговоров, будут воплощены в жизнь. Это касается в первую очередь решений в сфере энергетики, то есть поставок газа через территорию Украины и поставок газа в Украину более дешевого, и практическая реализация Минских соглашений. Нормандську зустріч у Парижі сьогодні коментують не лише в Україні. Це одна із топ-тем світових мас-медіа. Як оцінюють результати переговорів у Європі та США, розкажуть наші кореспонденти з Берліна, Брюсселя, Лондона і Вашингтона. Результати зустрічі нормандської четвірки у Німеччині обговорюють доволі активно, адже канцлер країни Ангела Меркель – постійний учасник переговорів у нормандському форматі. І саме її оцінка стала ключовою в повідомленнях німецьких ЗМІ. Меркель, нагадаю, заявила, вона рада, що після трирічної паузи переговори відбулися. Канцлер допускає можливість перегляду Мінських угод і задоволена перебігом зустрічі. Скажу відверто, попереду ще багато роботи, але, на мою думку, ця зустріч показала, що є бажання вирішувати і складні питання. Таке бажання і добра воля необхідні для розв'язання політичних проблем. Тому, попри всі проблеми, які ми оцінюємо реалістично, я дуже задоволена зустрічю. Німецькі ЗМІ констатують, прориву немає, але кроки вперед є. Це домовленість про припинення вогню на Донбасі, подальше розведення військ ще на 3 ділянках і обмін утримуваних особами у форматі всіх встановлених на всіх встановлених. Ну і, звісно, німці вже готуються приймати наступний саміт лідерів нормандської четвірки. Згідно з принципом ротації, він має відбутися в Берліні. Є й попередньо узгоджена дата – квітень наступного року. Про
Французькі ЗМІ не поступилися місцем на перших шпальтах нормандському формату. І головною темою залишили тамтешні протести. Більше уваги зустрічі приділили брюссельські медіа, що пишуть про європейську політику. Але в оцінках вони стримані. Так, сайт Євроектів виніс у заголовок формулу Штайнмаєра, на яку погодилась Україна. І написав, що після переговорів питання миру на Донбасі й досі залишається хитким. Про те, що перемовники не змогли домовитися до миру в Україні, пише й видання «Політико». Водночас європейські політики більш оптимістично оцінили зустріч. Так у Єврокомісії привітали результати переговорів. Високий представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель назвав домовленості першим кроком до досягнення, цитую, «політичного рішення, що є важливим для Європи, яка зацікавлена в безпеці та стабільності на своїх східних кордонах». Домовленість про припинення вогню британська преса називає головним досягненням саміту. Хоча й наголошує, що прориву не сталося. Зокрема, впливова Financial Times пише, довготривалий мир вислизнув із рук лідерів. Україна і Росія мають різні погляди на вирішення конфлікту на Донбасі. BBC зазначає, що президент Зеленський був похмурий після зустрічі, бо сподівався на вирішення більшої кількості питань. А кореспондент Guardian пише про відлигу у відносинах Києва і Москви, попри те, що Зеленський і Путін не потисли один одному руки на прес-конференції після зустрічі. І ще доволі важливим називає сам факт проведення таких перемов після трирічної перерви. Ще одне очевидне досягнення нормандського саміту – повернення теми війни у британські новини. Приміром, учора на багатьох каналах були репортажі з Донбасу. І вперше за багато часу британцям нагадали про те, що конфлікт уже забрав життя 13 тисяч людей. І досі, ледь не щодня, продовжують гинути люди. У Сполучених Штатах через різницю в часі, а день лише починається, поки що немає офіційної реакції на нормандську зустріч. Натомість є реакція провідних американських ЗМІ, і вона показова. Заголовок у «Нью-Йорк Таймс» за підсумками саміту. При першій зустрічі з Путіним Зеленський зіграв в нічию, попри невигідне становище. CNN для своєї статті обрала заголовок «Путін і Зеленський роблять нерішучі кроки до миру». Журналісти наголошують, зустріч віч-навіч між двома президентами не вирішила найбільшої проблеми – хто контролюватиме східний кордон України і коли відбудуться вибори на Донбасі. У Парижі не змогли домовитися щодо ключових питань, таких як дата проведення місцевих виборів на Донбасі та контроль за кордоном, наголошують і в Associated Press. Ну, а головне питання, яке непокоїть американські ЗМІ – а що далі? Наразі Путін і Зеленський мають різне бачення щодо довгострокового політичного вирішення конфлікту, пише преса. І провину у відсутності прориву в переговорах покладають на світових політиків. Приміром, у Washington Post наголошують, залізна підтримка США скорочується через ситуацію з імпічментом Трампа, Ангелу Меркель від проблем України відволікає внутрішня політика Німеччини, а Макрон, який примірює на себе роль лідера Європи, виступає за перезавантаження з Росією. Дмитро Анопченко, Тетяна Логунова, Олена Абрамович і Світлана Чернецька. Подробиці – телеканал «Інтер». Троє українських військових загинули напередодні ввечері на Донбасі. Бійці підірвалися на вибуховому пристрої. За минулу добу у штабі операції Об'єднаних сил зафіксували 7 обстрілів. Більше розкаже Ігор Левинок. Як було, так і є. І цієї ночі, вчора вечором, та й утром. Было слышно работу гусеничной техники. Возможно, это было БМП. Околиця Авдіївки. Ворог час від часу влаштовує тут збройні провокації. Гранатомети, стрілецька зброя, снайпери б'ють на ураження. В итоге виглянув у бойницю, і тут хоп тебе прилітає все цей труп. Наші позиції в районі шахта Бутівка. Масштаби руйнувань вражають. Жодної вцілілої споруди. Українські бійці фактично обороняються з 4 боків. Майже в оточенні. Небезпека чатує на кожному кроці. Скрізь пам'ятні знаки сповіщають. Тут загинув захисник України. Природа теж вносить свої корективи у бойові дії. Місцевість на передовій оповила густа імла. І ось така погода, армійці кажуть, є дуже небезпечною, адже існує ймовірність підходу ворожих диверсантів, які використовують обмежену видимість, аби, наприклад, замінувати якісь стежки. І, до речі, за повідомленням штабу Об'єднаних сил, вчора троє наших бійців загинули внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Провода не годинки, акуратно. Під ногами теж.
всегда по такой погоде, именно туман, происходят всякие провокации, даже можно так сказать. Мы не видим, откуда они стреляют, но снаряды прилетают. Они что, пристреливаются постоянно, они уже знают, куда стрелять. Ну, грубо, это самое опасное. Поэтому бдительность, бдительность, еще раз бдительность. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Відновлення пенсійних виплат, соціальна допомога та реабілітація переміщених осіб. Для про вирішення проблем жителів тимчасово окупованих територій йшлося сьогодні у столиці. Усі подробиці у матеріалі Даніла Снісера. Національний форум з питань міграції в Україні відбувається вперше. Серед спікерів кількох дискусійних панелей – українські чиновники, представники ОБСЄ, ООН та Ради Європи. Мета зібрання – захист прав внутрішньопереміщених осіб та осіб, які постраждали від торгівлі людьми. На жаль, держава останні 5 років дуже мало робила для того, щоб тимчасово переміщені особи почували себе захищеними як в плані права на труд, так і права на житло, так і на багато інших прав. Я вважаю, що зміна влади в нашій країні, прихід до влади президента Зеленського, якому довірили свої голоса 73% громадян, та монобільшість в парламенті – це унікальний шлях для того, щоб зробити ефективне використання трудових ресурсів нашої країни. Основний меседж для всіх – це розмовляти однією мовою. Мовою прав людини, мовою захисту цих громадян. І до тих пір, поки Міністерство соціальної політики, до тих пір, поки кожен з нас не буде приділяти максимальну велику увагу і значущу увагу до цих питань, ми ніколи не зможемо такий вид злочин, як протидію торгівлі людьми, вважати таким, що ми подолали чи зробили щось для цього. На думку представників іноземних правозахисних організацій, українська влада повинна розпочати прямий діалог із жителями Донбасу. Це має пришвидшити врегулювання проблемних питань, зокрема відновлення пенсійних виплат і компенсацій за втрачене внаслідок бойових дій житло. Ми забагато говоримо про те, наскільки важливою є підтримка. Вважаю, що вже час діяти. І головне завдання форуму – зрозуміти, з яких причин громадяни вдалися до міграції. Ключом до успіху є те, що представники різних міністерств, національностей, волонтери працюють пліч-опліч. Європейська спільнота завжди підтримувала Україну у вирішенні міграційних проблем і робитиме це і надалі. Урядовці ж зазначають, над механізмом реалізації програми для внутрішньопереміщених осіб і жителів тимчасово окупованих територій уже працюють. Зокрема, запланували створення у прифронтових регіонах так званих шелтерів – соціальних центрів, де українцям надаватимуть ночівлю, їжу та психологічну підтримку. Чиновники кажуть, пришвидшити процес не можуть через брак коштів. До того ж, невирішеним залишається питання розмінування територій. Усі напрацювання форуму урядовці використають для формування політики соціального захисту населення. Даніла Снісер, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Соціальний захист громадян обговорювали сьогодні і у стінах Верховної Ради. Про перспективи індексації пенсії та шляхи підвищення соціальних виплат. Дивіться далі. Чому рішення Конституційного суду щодо індексації, розрахунку пенсій та підвищення соціальних виплат уряд ігнорує, а покарання за це ніхто не несе? Це питання лунало на засіданні Комітету з питань соцполітики Верховної Ради. Як слухачів запросили тих, кого ця тема безпосередньо стосується – пенсіонерів і чорнобильців. Я хочу сказати, що ми подивилися статистику. За 18 рік Конституційним судом прийнято 13 рішень і 4 висновки. Так от, сам Конституційний суд у щорічній інформаційній своїй доповіді визнав, що 5 рішень не виконано, рішень Конституційного суду, 3 перебувають в процесі виконання. Крім того, було зазначено, що 9 рішень Конституційного суду не виконані ще за період з 2007 по 2016 роки. Як правительство Гройсмана не виконувало конституційне рішення, так зараз вже 100 днів правительство Гончарука точно игнорирует решение Конституционного суда Украины. И мы, наверное, единственная страна в Европе, где рассуждают власть имущие, а нужно ли выполнять решение Конституционного суда Украины.
Мы на чем настаиваем? Мы показали, где сегодня можно взять дополнительно 260 миллиардов гривен. В опозиційній платформі «За життя» пропонують зменшити витрати на апарат органів державної влади, скоротити зарплатню керівництва «Нафтогазу», «Укрпошти» та інших держустанов. І за рахунок заощаджених коштів забезпечити гідні пенсії та соціальні виплати незахищеним верствам населення. Тим часом представники Конституційного суду зазначають, хоч би яке рішення виніс суд, у владних кабінетах знають спосіб, як зробити все по-своєму. Права ці часто порушуються, незважаючи на те, що є рішення, які стосуються чорнобильців, і далі приймаються закони, які, на жаль, теж слідують тієї ж самої долі. Однак невиконання рішень КСУ – не єдина тема на порядку денному. Не менш жвавою була дискусія щодо закону про верифікацію та моніторинг державних виплат. Річ у тім, що документ фактично дозволяє перевіряти субсидіантів на доцільність використання соцдопомоги. Наша команда «Позиційна платформа «За життя» предупредила правительство і обратилась к президенту, що якщо президент вновь підпише цей закон о верифікації, ми обратимся в Конституційний суд і признаємо вже опять його неконституційним. Не треба сьогодні боротьбу з бідністю в нашій країні превращати в боротьбу з бідними. Ми підготовили пакет законопроекту, направлений на те, щоб ісправити помилки Порошенка і щоб навести в країні порядок в соціальній сфері. Перевіряти людей, які і так живуть за межею бідності, нардеп називає приниженням. У поліцилі ж сподіваються на завершення соціальних експериментів з боку влади. Юлія Жешко, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер». Українці чекають об'єктивних цін на газ. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Він переконаний, що українські інтереси в газових переговорах із Росією має представляти влада. Політик наголошує, що домовлятися треба системно і розраховувати на 20-річну перспективу. При цьому «Нафтогаз» не може виступати, на його думку, від імені України, адже є заангажованою структурою. Вони не зацікавлені у успішному проведенні газових переговорів з Росією. Вони зацікавлені у газовій війні, у судовій війні з Росією. Зацікавлені в тому, щоб отримувати премії ні за що. Вони купують сховищі по 5,50, а простим людям продають по 8,50, по 9. Вони зацікавлені у спекуляції з газом, який видобувається, який коштує 2,50, а простим людям вони продають по 8,5, 9 і планують продавати по 12. Зацікавлені в тому, щоб отримувати неймовірні зарплати і займатися корупцією. А прості люди зацікавлені в іншому, у тому, щоб ціна на газ була об'єктивною. Соціальним напруженням загрожує новий принцип створення територіальних громад. Я нагадаю, зміни Верховна Рада ухвалила минулого тижня. Що не так із цим документом, розбиралися наші кореспонденти. Складний шлях створення ОТГ. Раніше перспективні плани нових громад розробляли чиновники на місцях. Далі за них голосували обласні ради і лише потім затверджував Кабінет міністрів. Тепер усе інакше. 5 грудня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, згідно з яким облради усуваються від цього процесу. Формувати ОТГ уряд буде майже самостійно, хоча навіть сама назва закону свідчить про добровільне об'єднання громад. Якщо це буде приймати Кабінет міністрів, то тут ні о якій добровільності вже не прийдеться говорити. Это будет спущен указ сверху, да, который нужно будет просто исполнять. Суперечок навколо ОТГ дуже багато, зокрема на Одещині. Маленькі та великі села дискутують, які об'єднання будуть економічно вигіднішими, чи не відбуватиметься між етнічні конфлікти. Саме тому на сесіях облради депутати іноді не дають проголосувати за варіанти громад, що суперечать інтересам людей. Депутати обласних совєтів працюють на округах, знають всі проблеми, знають всі пожелання, які виникають у жителів на місці. Тепер вийшло, що це звіно устранено, і я думаю, що це визиві достатньо негативний процес в цілому на території. Так само вважають і самі депутати, зокрема з опозиційної платформи «За життя». Ухвалений парламентом законопроєкт вони назвали актом зухвалого ігнорування думки людей. В статті 140 Конституції України написано, що це має бути тільки добровільне об'єднання громад, а сьогодні власть намагається скоротити кількість сіл принудительно. Зачем тогда местные советы? Зачем тогда местные депутаты? Между прочим, мы были выбраны такими же людьми, какими были выбраны депутаты Верховной Рады. И мы знаем лучше, как для людей будет выгодней, как они видят в себе объединение, с кем они не хотят объединяться, с кем они, наоборот, жаждут объединения. Я уверен, что люди будут выходить на улицы, люди будут перекрывать трассы. Это будет недовольство центральной властью, которая уже по всей стране громыхает.
В опозиційній платформі «За життя» кажуть, від примусового об'єднання громад насамперед постраждають невеличкі села. Їм загрожує закриття шкіл, лікарень. Крім того, дістатися місцевих рад буде складніше. Ну, тобто, це просто-напросто повний безпреділ. Вони хочуть таким образом уменьшити розходи бюджету на соціальну сферу, на сферу медицини, розумієте? Ну, це ж прекрасно понятно. Тобто, це требування МВФ сократити розходи. От вони таким образом вирішили сократити розходи. Вони дали час. От тепер не хочете об'єднятися, тепер ми вас силою об'єднімо. ФАПи лишні, по їх мнению, як вони вважають, закроють. Школи лишні закроють, як їм кажеться. Понимаете, сократять бюджетні розходи, щоб платити більше процентів міжнародним ростовщикам в МВФ. От і все, от і вся власть слуг народу. У поліцейлі запевняють, якщо новий закон набуде чинності, а найімовірніше так і буде, вони все одно обстоюватимуть думку людей. А також не відкидають, що насильницьке об'єднання громад призведе до хвилі протестів по всій країні. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Про підозру оголосили сьогодні директору Одеського коледжу, де сталася масштабна пожежа. За даними слідства, у закладі грубо порушували пожежну безпеку. Більше розкажуть наші кореспонденти. Пошукові роботи на згарищі в Одесі тривають цілодобово. Один із внутрішніх фасадів коледжу вирішили штучно обвалити. Це один з корпусів даної установи. Він пов'язаний конструктивно з цією будівлею, який постраждав найбільше від пожежі. І вже немає цілісності. Є загроза її падіння під час перевірки конструкції. Стіну планували знести БТРом, але важка техніка не змогла проїхати подвір'ям. Тому рятувальники облаштували спеціальну подушку з дерев'яних піддонів і тюків сіна. На неї частинами обвалюють конструкцію. Мешканців сусіднього будинку тимчасово відселили. Пізніше пошуки в корпусі продовжать, адже зниклими безвісти вважаються ще четверо людей. Особи шістьох жертв пожежі досі не можуть встановити. Паралельно в будівлі тривають слідчі дії. Поліція каже, на згарищі не знайшли жодного вогнегасника. Ряд огнетушителів ми знайшли під кроватю коменданту, які знаходились там, а не в приміщенні. Не було в коледжі і автоматичної системи оповіщення про пожежу. Сигналізації, датчики чутливості до диму та температури. Оповіщення здійснювалось в ручному режимі шляхом натискання на застарілу сигналізацію типу РІВУ біля місця вахтера на першому поверху. У місті працює урядова комісія. Вона має встановити винних і внести зміни до нормативних актів, які регулюють контроль за дотриманням пожежної безпеки, передусім у місцях масового зібрання людей. Ціль одна – забезпечити наших громадян, які знаходяться в містах, в школах, в садиках, кінотеатрах, де угодно. Для нас головна задача, пріоритет – це їх безпечність. Наразі про підозру оголосили тільки одній людині. Підозра одна вже оголошена керівнику коледжу вчора по службовій халатності. Безумовно, є інші фігуранти. Слідство також має з'ясувати, чому в коледжі не було елементарної системи пожежної безпеки. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Допомогти тим, хто допомагає. Столичну мерію сьогодні пікетували лікарі швидкої. Медики вимагали покращення умов праці і нарікали на керівництво. Більше знає Ірина Розова. Динамічна, цікава, самовідверджена. Ну, така робота. А ще з мізерною зарплатнею. Попри це, Олександр любить свою роботу і про негативні моменти говорить неохоче. Чоловік працює на швидкій в одному зі столичних відділень близько 5 років. За місяць, а це 7-8 24-годинних змін, лікарі з усіма надбавками тут отримують 9 тисяч гривень. Буде дивно, якщо я скажу, що вона влаштовує мене або моїх колег, або будь-кого. Звичайно, що вона не влаштовує. Немає якоїсь мотивації, мотиваційної складової. Повертаєшся додому і думаєш не про те, як там підвищити свій рівень, а то, що будуть їсти там твоя родина, твої діти. До того ж, умови, у яких працюють бригади швидких, у деяких відділеннях Київського центру медичної допомоги практично антисанітарні. Будівлі не ремонтували по 30 років. Ця підстанція – одна з таких. Ще навесні тут почали ремонт 3-го поверху, але так і не закінчили. Утім, працівників обурює не лише стан приміщень, а й якість спецодягу. На рукавах приїжджаємо на визова, це от торчащі, да, коли виїжджаєш на ДТП, і ці ниточки
оці от кошлати, це все вилазить, і воно це вже все падає в рани. Літня форма, да? В які літом ноги мокрі, ти весь мокрий, а якщо виїжджаєш на реанімацію, це взагалі це те ж саме, що з душу вийшов, а зимою в ній дуже холодно, бо це синтетика. Медики кажуть, комунікація з їхнім директором відсутня. Чисельні звернення залишаються без відповіді. Отже, сьогодні вони вийшли під стіни Департаменту охорони здоров'я з вимогою не тільки поліпшити умови праці, а й змінити очільника Центру екстреної медичної допомоги. Це не надпись на епітафії, це роки правління нашого дорогого безсменного руководителя Вершира ХРИ Анатолія Васильовича. Благодаря руководству його і його адміністрації екстрена медпомощь доведена до состояния, ну, полного уничтожения. Вот эти 16 миллионов гривен, которые предыдущий уряд Гройсмана выделил на реформацию экстренной медицинской помощи, они не использованы. Проблема не лише в, там, в керівництві, в персоналях. Знаєте, кожен керівник в своєму місті, в своїй області відповідає за процес. Процес має фінансуватись державою, і держава має створити умови. По суті, останні три роки уряд неналежним чином виконує обов'язки держави з приводу державного фінансування. Немає державної програми в бюджеті України на екстрену медичну допомогу. Вона з'явилася в бюджеті на наступний рік, але весь цей час величезна кількість проблем була постійно в питаннях швидкої допомоги, і працівники швидкої допомоги, керівництво швидкої допомоги, всі ці проблеми мали вирішувати самостійно або взагалі залишатись на призволяще. Ці мітинги, які відбуваються зараз, це є по суті результатом такої бездіяльності уряду. Призначити нового керівника негайно неможливо, кажуть у Департаменті охорони здоров'я. Потрібно дочекатися проведення конкурсу. Ми говоримо, що конкурс проходить відкрито, прозоро. В конкурсі можуть прийняти всі участь, які підпадають під ці вимоги, як керівника. Я б виділила саме головні дві проблеми – це заробітна плата і функції, які виконує Центр екстреної медичної допомоги. Але це загальнодержавні питання. А от щодо ремонту місцевих підстанцій, у Департаменті охорони здоров'я зазначили, за гроші, які надає держава, відновити одразу всі відділення неможливо. Отже, доводиться проводити роботи у пріоритетному порядку. Ірина Розова, Василь Меневщиков, подробиці, телеканал «Інтер». 800 вантажівок на кордоні. В'їзд до Польщі заблокований. Колона розтягнулася на 15 кілометрів. Люди чекають у кабінах уже п'яту добу. Автоперевізники підраховують збитки. Докладніше про ситуацію розкажуть мої колеги. Понад 8 сотень вантажівок застрягли на кордоні з Польщею. Черга із фур розтяглася майже на 15 кілометрів. Від Ягодинської митниці до села Вишнів. Не було дозволів. На рік не, як би сказати, не забезпечили дозволами в повному об'ємі. Зараз з'явилися дозвола, от і ми їдемо. Та проїхати через кордон все одно не можуть. Водії стоять по кілька днів. Без жодних зручностей, ніде навіть купити питну воду, а запаси харчів закінчуються. Ну, які умови? Обичні собачі умови. Спим в будках, консервуємо. От і вся життя, як говориться, греємося, як можемо. Хто запася, хто сало, хто що, хто друг другу допомагає. Заправки, хот-доги. Щоправда, є категорія вантажівок, оформлення для яких проводять за спрощеною процедурою. Це машини з продуктами, що швидко псуються, та ті, що їдуть порожніми. Проте, розповідають водії, за гроші будь-хто може оминути чергу. Суми варіюються від 1,5 до 3 тисяч гривень. Дуже багато машин об'їжджає за гроші, проплачені. Це всі знають, це общеізвісний факт, ніхто з цим нічого не робить. Ці машини їдуть до погранців. Чим длиннее колейка, тим дороже стоїмость. Водії нарікають, у них закінчуються усі терміни перетину кордону, а контракти зриваються. 5 суток вже я стою. Ще мені 5 суток, і мені вже треба декларацію переробляти. Це писати треба з таможні, знову робити документи, переробляти всі, щоб я перейшов. Тому що там, не знаю, скільки там штраф є. Цьогоріч Польща зменшила квоту на проїзд українських фур своїми автошляхами. Замість 200 тисяч, як було торік, видали 160 тисяч. 28 листопада на зустрічі міністрів інфраструктури обох країн домовилися про додаткові 5 тисяч дозволів. Тож українські далекобійники одразу рушили до КПП. На сьогодні на ніч ми пропустили 240 машин. Коли з польської сторони ми отримали дозволи на вивіз, ми пропустили 240 машин, які пройшли, отримали повністю митне оформлення як на експорт, так і на імпорт.
Скільки ще доведеться стояти у черзі, водії не знають. Не можуть цього спрогнозувати і на митниці. Кажуть, ведуть переговори з польською стороною, щоб та збільшила квоти на проїзд вантажівок. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. На крок ближче до імпічменту. В американському конгресі оприлюднили дві статті звинувачення, які можуть призвести до усунення від влади Дональда Трампа. Очільника Білого Дому звинувачують у зловживанні владою та перешкоджанні конгресу. Йдеться про так званий Україна-гейт. Дональду Трампу закидають, що він притримав надання Україні військової допомоги із корисливих політичних інтересів. Уже наступного тижня за резолюцію щодо імпічменту за цими двома підставами можуть проголосувати у Палаті представників. А противники Трампа мають там більшість, тож голосів для схвалення вистачить. Наш президент має абсолютну громадську довіру. Коли він зраджує цю довіру і вважає свої інтереси вищими за державні, то ставить під загрозу Конституцію, нашу демократію та національну безпеку. Основний закон чітко прописує правові заходи для президентів, які порушують присягу. І це імпічмент. Від чорного четверга до чорного вівторка у Франції вже шостий день тривають виступи проти пенсійної реформи Еммануеля Макрона. Сьогодні профспілки вивели на вулиці міст десятки тисяч людей. Тетяна Логунова розкаже більше. Пішки, велосипедом чи на самокаті. Поки в Парижі триває страйк працівників громадського транспорту, жителі столиці шукають альтернативні шляхи пересування містом. Ходжу на роботу пішки. Від будинку до офісу 5 кілометрів. Для мене цей страйк – можливість більше ходити пішки або їздити велосипедом. Я сама не з Парижа, тож вивчаю місто. Деякі лінії метрополітену і електрички працюють, але влізти у вагон – справжнє випробовування. У пасажирів уже починають здавати нерви. Щоразу, коли вони страйкують, беруть у заручники всю країну. Це неподобство, адже ми, пасажири, не можемо виконати їхні вимоги. Не знаю, хто здасться першим – уряд чи профспілки, але я б хотів, щоб вони досягли згоди. І страйкарі зрозуміли, ми більше так не можемо, потрібно знайти рішення. Крім працівників громадського транспорту, сьогодні страйкують авіадиспетчери, лікарі, вчителі і навіть співробітники опери. Люди вимагають від уряду і президента Еммануеля Макрона відмовитися від проведення пенсійної реформи. Ми налаштовані дуже рішуче і не припинимо страйк. Президент повинен скасувати цю реформу. Все дуже просто. Наразі в Україні працюють десятки пенсійних програм для різних професійних груп. Макрон хоче їх уніфікувати і створити одну універсальну систему. А ще підвищити вік виходу на заслужений відпочинок і запровадити бальну схему нарахування пенсійних виплат. Профспілки пропонують інший варіант. Поясню все на прикладі торта. Нам кажуть, що з кожним роком в країні буде більше пенсіонерів. Тож чим більше людей їстимуть цей торт, тим менші шматки, тобто нижчі пенсії вони отримують. Необхідно просто спекти більший торт. Відмовлятися від своїх планів влада наміру не має. Уже завтра прем'єр Франції обіцяє оприлюднити деталі пенсійної реформи. А це може стати поштовхом до подальших, ще масовіших протестів. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтер. Стрілянина у Чехії. Шестеро людей загинули. Чоловік напав на пацієнтів університетської лікарні міста Острава. Які мотиви керували зловмисником, дивіться далі. Працюю на кривні центру. Я працюю в цій лікарні. Це було жахливо, я досі шокована. Про таке навіть помислити неможливо. За кілька хвилин тут були всі. Поліція, швидка, пожежники. І навіть шестеро наших співробітників підключилися до роботи. Так, очевидці пригадують події цього страшного ранку в лікарні міста Острава. Драма розгорнулася у відділенні травматології. Усе як за американським сценарієм. Близько 7-ї години якийсь чоловік зайшов і раптом почав стріляти. Цілився на ураження – в голову та шию. Шістьох пацієнтів убив, трьох поранив, а потім кинувся навтьоки. Далі – гонитва. На пошуки зловмисника вирушила група швидкого реагування. Правоохоронці вийшли на слід стрільця. Він утікав на машині. А діставшись до виїзду з міста, сам застрелився. Тепер громадяни у безпеці, заспокоїв жителів прем'єр Чехії, який особисто прибув до Острави. Небезпека минула. Імовірно, це наслідок психічного стану людини, яка скоїла такий жахливий злочин. І врешті вкоротила собі віку. Маємо цінувати роботу поліції, яка зреагувала дуже швидко і знайшла винуватця.
Особу зловмисника вже встановили. Це 42-річний Стірад Віташик, який працював будівельником у районі Опава. Його фото поширили, щойно сталася стрілянина, адже чоловік раніше потрапляв у поле зору поліції за насильство та крадіжки. А от мотиви поки що невідомі. За деякими даними, нападник був переконаний, що тяжко хворий, але медик відмовлялися його лікувати, тож взявся за зброю, яку добув нелегально. Хто і коли продав йому пістолет, ще належить встановити, а місту оговтатись від скоєного нападником. Шпиталь повертається до роботи. Лише на місці, де сталася стрілянина, тривають слідчі дії. Щойно завершимо, відділення знову відкриють. Напад у цьому місті став другим за кількістю жертв у повоєнній Чехії. 4 роки тому внаслідок стрілянини в місті Угерський Брод загинуло 8 людей. Тоді стрілок відкрив вогонь у ресторані, а згодом теж застрелився. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. У конголеському місті Гома на кордоні з Руандою не припиняються заворушення. Там несуть службу і українські миротворці. Про те, що зараз відбувається в африканській країні та як наші бійці виконують місію ООН, розкаже Геннадій Вівденко. Група наших військових із миротворчого контингенту в захищеному автобусі. У місті вирують заворушення. За попередніми даними, випадково застрелена дитина. Місцеві мешканці пов'язуються з одним із місцевих чиновників. Дорога закидана камінням. Зафіксовані численні спроби нападу на урядові установи та відділення ООН у цьому місті. Наш ООНівський автобус починає супроводжувати посилена поліцейська охорона. В українському таборі вже чатують досвідчені воїни на постах. Хлопці озброєні та в бронежилетах. Готові до будь-якої ситуації. Зараз українська охорона в посиленому режимі у місті Гома заворушення, тому чатують у повному бойовому обладнанні. Надто великої небезпеки українські вояки поки що не відзначають. Всі основні такі безпорядки в центрі міста, вони були направлені проти поліції. Так, камнями там трохи покидали по автобусі. От сьогодні рано автобус віз людей за ID-картами, мусив вернутися назад, тому що такі напади були. Червоний рівень, тобто найвищий, не заявлений. Це означає, що наші солдати допоки ще не дістають важке стрілецьке озброєння. А таке траплялося тут уже не раз. Перше посилення в зв'язку з событиями в місті. Люди чимось недовольні, не пропускають транспорт, пробки, каміння на дорогах розложене, небезпека для людей і для техніки, тому зараз посилений режим. Місцевий бізнесмен Серж, він допомагає українській місії і навіть уже розмовляє на суржику, щойно з центру міста. Ситуація в Гома зараз жарка, отут нормально, ще там далі, там ще фронт, там це тільки поліція. Поліція і фронт, школа, отам війна. В цей час українська група бойових вертольотів виконує чергову ротацію північніше від міста Гома. Це епіцентр бойових дій із сепаратистами в місті Бені. Операція пройшла успішно в цьому найнебезпечнішому регіоні. Українська база захищена за периметром. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці, телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго. У якому місті вперше проїхався футуристичний пікап «Тесла»? Чим прикрашаються новорічні ялинки у Білорусі? Та який передріздвяний подарунок вуличний художник Бенксі зробив британцям? Про це та не тільки у нашому огляді. Уроки української. Google навчили розуміти українську мову. Пошукова система отримала мовний апгрейд. Тепер розуміє більше 70 мов і має новий алгоритм пошуку. Той здатний аналізувати цілі речення, зокрема прийменники і словосполучення, замість ключових фраз. Дотепер система могла робити таке лише із запитами англійською. Гарячий грудень. Австралія готується до небувалої спеки. Нині там температура вище 40 градусів за Цельсієм. За прогнозами синоптиків, показники термометра зростатимуть у північних штатах. Там також очікують на сильні вітровії, що може загрожувати зеленому континентові новими пожежами. Наразі на території Австралії понад 100 осередків займань. Нагадаю, вогняна стихія вирує Україні уже понад 2 місяці і забрала життя 6 людей.
Новий арт-об'єкт у королівстві. Чергова робота відомого художника Бенксі прикрасила англійське місто Бірмінгем. Він зобразив на цегляній стіні північних оленів, які в упряжці тягнуть не санчата Санта-Клауса, а лавку з безхатченком. Ролик про роботу з'явився в інстаграмі Бенксі. У дописі до відео йдеться: за ті 20 хвилин, що ми знімали Райана на лавці, перехожі дали йому гарячий напій, дві шоколадки і запальничку. Боже, благослови Бірмінгем. Замріяні. Мен Юань – мрія, яка справдилася, і Мен Сян – довгоочікувана мрія. Такі імена дали пандам-близнюкам, які 31 серпня народилися у берлінському зоопарку. У понеділок вони дебютували на публіці. Зараз малюки важать вже майже по 6 кілограмів кожен. У Берліні ведмежата житимуть недовго – до 4 років, а потім відправляться назад на історичну батьківщину у Китай. Різдво по-білоруськи або ялинки з ковбаси. З нагоди прийдешніх свят у білоруському місті Гродно відкрили ялинкову алею, створену тамтешніми підприємствами. М'ясокомбінат, приміром, своє різдвяне дерево прикрасив ковбасою, а автобусний парк – покришками. А місцевий банк ялину обвішав золотими злитками. Та ще й під дерево кілька поклав, як подарунки. Похизувався автівкою. Глава Тесла та SpaceX Ілон Маск проїхався на своєму новому футуристичному пікапі Cybertruck вулицями Малібу. Компанію йому склала співачка Граймс і провідний дизайнер Тесла. Винахідник заїхав до ресторану на вечерю з актором Едвардом Нортоном. Після зустрічі вийшов разом з товаришем та продемонстрував йому свій витвір автомобільного конструктивізму, який увесь цей час стояв на парковці. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.